Привіт, мене звуть Володимир. Я працюю медбратом у відділенні інтенсивної терапії Нюрнбергської клініки. Ми з колегами працюємо на межі вже кілька місяців. Я зворушений долями багатьох важкохворих людей та їх сімей. Щодня я бачу пацієнтів, які борються за своє життя або дуже страждують. Серед них багато молодих людей, у тому числі тих, хто навіть ніколи в житті не хворів. Будь ласка, допоможіть нам, щоб ми могли допомогти терміново. Носіть свої маски, тримайтеся на відстані, мінімізуйте контакти і, будь ласка, залишайтеся вдома. Поставтеся до вірусу серйозно. Ми дякуємо вам.